суднобудівельники Одеського заводу імені Марті разом з усією країною схвалили рішення радянського уряду про вступ у війну з Японією. На мітингу виступив секретар Одеського міському партії товариш Сіров. Будемо працювати по-фронтовому. Повністю закінчив збирання хлібів колгосп «Пролітар» Черкаського району на Київщині. Голова колгоспу товариш Кузнєць весь час на току. Наче конвеєром іде молодьба. Вірним золотим зерном платять наші поля за бойову колгоспну працю. Тут усе мобілізоване для найшвидшої здачі хліба державі. Йшли шляхами Київщини в червоні валки. Гордість металургії Півдня комбінат «Азовсталь» у Маріуполі. З руїн та попелу відродили його герої-відбудовники. В комбінаті велике свято. Задуто домну номер 3, найпотужнішу на півдні. Виступає директор заводу товариш Коган. Пішли ковші за першим тявуном. Подано сигнал до задумки домни. Горновому товаришеві Горбулі припала честь видати перше топлення. Пробито льотку. Ось він, новий метал «Азовсталі». Він виблискує, як наші перемоги над ворогом. Металурги Півдня домоглися чудових успіхів в історичному 1945 році. Депо «Основа» краще на південній залізниці. Водія важких поїздів Всеволода Олексійовича Пустовійта – велика радість. Він нагороджений орденом Леніна. Начальник залізниці товариш Даниленко, генерал-директор тяги 3-го рангу, поздоровляє знатного машиніста. Дочка Валя принесла батькові квіти.
Спасибі урядовій батьківщині, сказав товариш Пустовій і повів свій поїзд у новий рейс в Донбас. Сталінського свята залізничників було тісно на київському стадіоні «Динамо». Тисячі людей оглядали виставку залізничного транспорту. Знайомилися зі знатними людьми залізниці, технікою великої залізничної держави. Радісно було відзначено по всій нашій країні свято сталінського транспорту, рідного брата героїчної Червоної армії. Чимало бойових днів провели на березі Сивого Дніпра зенітниці Козлова, Дербіньова і Каргопольцева. Славно воювали тут червоноармієць Матросов, єфрейтор Недосєкін. Сьогодні вони прощаються з бойовими друзями, з бойовою зброєю і повертаються додому, до мирної праці. Важко розлучатися з батареєю. Вона була школою мужності і відваги. Вона стала рідною і близькою. Багатьох воїнів проводжали в цей день зенітники столиці України. Старший сержант Рябов, полковник Сушков, вручає документи демобілізованим. Молодший сержант Каргопольцева. Щасливої дороги, говорить демобілізованим Київ. Спасибі вам за ратну працю. Проводжати демобілізованих прийшли генерал-майор Васильков, полковник Ципцін, прийшли офіцери, старшини, бійці. Серпня, коли в Москві проходив всесоюзний парад фізкультурників, на стадіоні «Динамо» в Києві відбулося велике спортивне свято. В ньому взяли участь 5 тисяч спортсменів. Центром програми були військові мотоциклісти. Вони продемонстрували високий клас фігурної їзди. Складне завдання – їзда по помосту, що гойдається. Майстерність, стрибок через поламаний міст.